Як це чудо до Союзу називалося? Не помню, чесно кажучи. Ну це літня площадка, що це кафешка. Це було кафе. Це кафешка. Це було кафе. І ти кажеш, що тут де стоїть цей ліхтар, сонячний годинник? Так. Да. Він не був показателем. Інтересно. Тобто куди впало сонце, падала да. Тінь туди? А на вечірній час він був тут підсвіткою. Цікаво. І давно воно все вчахло? З кінця 80-х. Все розбито. Закрили, робили ремонт, робили. Чудо. А бачу ти всі ключі? Угу. Оце вже перезалято. Бачу, вони це лучами зроблено. Вон, бачиш великий круг? Так, так, так. Все розбито. І що, тут за незалежності нічого тут не було? В оренду хотіли зробити, майже почав робити ремонт, воно так все заглохло. Ну, будуть кращі часи. Може, якщо не буде війни. Верх повністю поміняли. Угу.